Хмельничанка Мілана Машталер скаржиться, що у місті щороку зростають площі борщівника. Якщо пройтися вздовж річки, то дуже багато його є. Особливо влітку він виростає такий дуже великий, і це трошки небезпечно. Особливо діткам, які тут граються багато, маленькі футболісти тут грають часто футбол, це небезпечно. Щороку десятки людей звертаються з опіками від борщівника до Хмельницького обласного дерматовенерологічного центру, каже директор закладу професор Олег Каденко. От саме борщівик є найнебезпечнішим в нашій зоні. Це потужна рослина, сік, пилок якої підвищує чутливість, і люди отримують на відкритому сонячному повітрі, на відкритому сонці навіть опіки з пухарями. Якщо не вжити термінових заходів, то можуть бути суттєві ускладнення, піхорі, дефекти шкіри, рубці. Скошуванням та обробкою пестицидами цьогоріч боротимуться із борщівником у Хмельницькій громаді, розповідає виконувач обов'язків начальника управління комунальної інфраструктури Хмельницької міської ради Василь Кабальський. За його словами, торік застосовували лише механічний метод знищення борщівника. На даний час проводиться другий покос, так званий. Перший ми розпочали ще в травні місяці, його завершили, і зараз ми проводимо другий покос. Бралися локації, які були минулого року, також додатково весною проводилися обстеження і виявлялися нові локації, які включалися до загального переліку виконання робіт. Пробуємо проводити також обробку хімікатами, які дозволені. Такі заходи у комплексі повинні дати результат, розповідає голова обласного осередку Всеукраїнської екологічної ліги Наталя Міронова, за умови, що вони будуть систематичними. Постійне скошування буде зменшувати оцю біомасу, яка, в принципі, і живить коріння рослини, тому що немає листя. Причому скошування теж треба проводити таким чином, щоб прямо під кореневу шийку. Найбільш ефективно це, коли скошується і в цю трубочку заливається цей пестицид. За словами Наталії Міронової, скошувати борщівник потрібно до появи квітки, адже насіння його дуже живуче, дозріває навіть у скошеному вигляді. Як розповів Василь Кабальський, орієнтовно 900 тисяч гривень цьогоріч планують витратити на боротьбу із борщівником. Це, каже, приблизно стільки ж, як торік. Фінансування здійснюється загального фінансування, яке виділилось на утримання об'єктів благоустрою на території нашого територіальної громади. Тобто окремо такої суми не виділялось, тому що виконуємо по факту. Там, де ми починали знищувати перші роки, це 2014-2015 рік, в тих локаціях вже значно менше. Ми тільки викосуємо наша комунальна власність, там, де наші дороги і місця комунальної власності. Якщо контакт шкіри із борщівником таки стався, слід негайно вжити заходів, розповідає Олег Каденко. Треба припинити дію уражуючого чинника, зокрема, змити сік, пилок, що попало на шкіру. Наступне – вживати заходів для зупинення дії сонячного промінювання. Тобто або вдягнути одяг, або піти в якесь затінене простір приміщення тощо. Далі, каже Олег Каденко, потрібно не займатися самолікуванням, а звернутися до лікаря. Наталя Сідова, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.